9 грудня рятувальники отримали повідомлення про пожежу в приватному будинку у селі Верхів Острозької громади. На момент їх приїзду будинок згорів повністю, каже начальник караулу пожежно-рятувальної частини Андрій Онищук. Після ліквідації пожежі в житловому будинку було виявлено тіло власника. Даний громадянин 1967 року народження. Причина пожежі ймовірна – коротке замикання електричної мережі. Так як даний громадянин, який проживав у житловому будинку, постійно користувався електронагрівальними приладами. За даними прес-центру ДСНС Рівненщини, за 11 місяців цього року на території області виникло 1086 пожеж. За словами головного інспектора райуправління Олексія Тимошчука, найчастіша їх причина – неправильне користування обігрівальними приладами. З початком опалювального сезону цьогоріч рятувальники почали проводити роз'яснювальну роботу з жителями області. Добрий день. Пожежники прийшли до вас в гості. Хочемо нагадати вам правила пожежної безпеки. Саме головне – це не залишати їх без нагляду, в одну розетку не включати декілька електроприладів, так само не перегрівати пічне опалення і дивитися, щоб не було тріщин в пічному опаленні. В Острозькій територіальній громаді на сьогоднішній день, станом на 12 грудня, 2023 року виникло 46 пожеж. Переважна більшість і найпоширеніших виникнення причин пожежі – це є коротке замикання електромережі і правильне користування пічним опаленням. Зі слів Андрія Онищука, через те, що в оселях жителів села Верхів використовують переважно пічне опалення, для них провели інструктаж, як правильно користуватися саме таким методом обігріву житла. Кожен громадянин повинен перевірити своє пічне опалення. Це вилізти на горище, подивитися, чи поштукатурена в нього комен побілений. Побілений для чого? Якщо є десь тріщини, то на білому фоні буде видно. Максим Коломис, Назар Мідріган, Суспільне новини Рівне.